Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Херсон Плюс». Сьогодні у нас в гостях народний депутат України Анна Романова. Вітаю. Пані Анна, я знаю, що ви в Верховній Раді представляєте об'єднання «Самопоміч». Так. Звичайно, перше запитання буде з цього приводу. Буквально на днях ваш лідер партійний, пан Андрій Садовий, який теж нещодавно був на Херсонщині, зустрічався з молоддю і сказав, що він висувається в президенти. Чому так саме на зустрічі з молоддю і чому взагалі таке рішення? Тому що треба будувати нарешті Україну, в якій хочеться жити. Жити, народжувати дітей, навчатися, працювати, подорожувати, лікуватися в цій країні, а не так, що подивитися на можновладців, де вчаться їх діти, куди вони їздять подорожувати, де вони лікуються. На жаль, не в Україні. Я думаю, що з такими підходами ми тут успішну країну не побудуємо. І коли я подорожую Україною, і в тому числі з діловою метою, і бачу відтік молодих людей, і навіть вже в Херсоні є білборди «Працюй у Польщі», то про що можна казати? Що дуже скоро на підприємствах не вистачатиме саме кадрів. Молодь – це основа кожної держави. І не тільки лише треба молодь підтримувати словами і казати, ось ви молоді люди, не уїжджайте. Треба створити умови для молоді, для того, щоб вони тут могли жити, народжувати дітей, працювати, створювати сім'ї. Це доступне житло, програми державні, це якісна освіта, це підтримка малого і середнього бізнесу, які створюють робочі місця для цієї самої молоді, і підтримка стартапів. Ви перейшли на тему міграції. Дійсно, зараз трудова міграція – це, можливо, одна з найбільших проблем України. Найбільша. Я вважаю, найбільша проблема України. От ви сказали про житло. А рівень там заробітних плат – це не так важливо? Звичайно, важливо. Я сказала, що також підтримка малого і середнього бізнесу. Ми тільки що з представниками об'єднання «Самопоміч» місцевим відвідували одне дуже унікальне підприємство – плодово-овочевий комбінат херсонський. І там зустрічалися з колективом, з керівництвом. Ви знаєте, вони молодці. Вони в умовах фактично економічної кризи – торгують не просто сировиною, виростили і продали, щоб потім із-за кордону до нас прийшли готові продукти і українці купували втридорога. Вони роблять готові продукти, соки, консервації. До речі, натурпродукти без консервантів, без домішок. І вони їх експортують в розвинені країни, в США, в Канаду, в Ізраїль, в Литву. І ви знаєте, я спитала, яка основна проблема? Основна проблема – відтік кадрів, а друга основна проблема – що держава не датує такі підприємства, не дає здешевлені кредити, як, наприклад, в Угорщині. Що це означає? Що якщо їм треба купувати нове обладнання, то для такого самого підприємства в Угорщині це вийде дешевше, бо держава допоможе. І собівартість продукції угорської буде дешевше. Тобто, я б не сказав, що це така серйозна дотація підприємству. Це нормальні економічні правила гри, скажімо, і не більше. Так, це не дотація. Це просто здешевлені кредити від держави, щоб платити кредит не по 20%, наприклад, 5-6%. Це вже буде поступка певна і поштовх для розвитку вітчизняного бізнесу. Так ось, якщо держава створить умови для розвитку саме ось таких виробничих підприємств, переробних підприємств, ті, що продукують послуги для туристичних підприємств, тобто не сировинна економіка, щоб розвивалася, а вже індустріальна, постіндустріальна, для стартапів, для молодіжних, там, де висока надлишкова вартість, це IT-послуги ті самі, для програмістів, то, звичайно, буде де працювати в рідній країні, і підприємцям, роботодавцям буде з чого підвищувати заробітну плату. Бо, звісно, що вони, якщо будуть неконкурентні, їм не буде вистачати прибутків, доходів для того, щоб мати змогу підвищити зарплату. І ще, велику роль грає пропаганда. Якщо у нас висять білборди «Працюй у Польщі», то це ж плюс працює якесь сарафанне радіо, плюс ментальність «хорошо там, де нас нема». І не так вже там добре, як зараз спрацювала ця масова реклама. Всі думають, що зараз поїдуть до Польщі і там буде рай.
Нічого подібного. Вже багато хто повертається знов ж таки і розповідає, що там умови гірші. Часто все одно українці другорядні в порівнянні з корінним населенням тої країни. І все-таки держава має створювати умови, а також робити пропаганду ідеологічну серед населення українського, на кшталт того, як роблять поляки, для того, щоб молодь залишалася тут. Я з вами абсолютно згоден. Я скажу, що якщо навіть в Херсоні працювати 12 годин без вихідних, то можна заробити. Можна заробити ті ж самі 800 доларів, які зараз пропонують у Польщі. Так. Я знаю, що ви голова підкомітету Верховної Ради з питань туризму, розвитку туризму. І перше запитання, от як спеціалісту, мені хотілося вас спитати, чи може взагалі туризм в Україні сьогоднішній бути бізнесом? Звичайно, і є успішні приклади. Я хочу навести Львів, там, де 15 років тому навіть не було де попити якісної кави. І якщо хтось думає, що Львову пощастило, що там є архітектура, я точно так же можу сказати про Херсон, що Херсону пощастило, велика кількість сонячних днів, на відміну від Львова, де дуже часто дощ. Херсону пощастило, що є Дніпро з плавнями, що є вихід близько до моря, що є гостинні мешканці, що є цікава історія. Я була на екскурсії «Херсон-де-Масон». У вас є з чого відштовхуватись. Лише необхідний системний підхід, покращити транспортну інфраструктуру, щоб було чим дістатися. У вас є аеропорт, це вже великий плюс. Але треба ще відроджувати річковий транспорт. Я знаю, запустилися ракети, але цього недостатньо. Створювати якісний, цікавий туристичний продукт для різних груп населення і його популяризувати. А для цього має бути політична воля керівників міста, щоб це було не просто слова «Херсон туристичний», він просто так не стане туристичним. Треба системно працювати, починати з того, щоб, бодай, у Херсонській міській раді створити департамент туризму. Бо сьогодні це лише на рівні сектору. Що таке сектор? Це всього-навсього дві людини. Дві людини, вони не зможуть змінити туристичну політику міста. Їм треба додати фахових спеціалістів, а, до речі, у вас є факультет, який випускає спеціалістів з туризму. Я сьогодні зустрічалася і з керівництвом, і зі студентами. Тому кадри є. Треба просто цих студентів, які будуть випускатися, щоб вони стали у нагоді для рідного міста, для рідної області, а не так, що тут вони не потрібні і їдуть кудись аніматорами до Туреччини. Ну це ж не рівень з дипломом фаховим спеціаліста поїхати після туристичного факультету працювати аніматором в Туреччину, а не піти, наприклад, працювати за фахом в департамент туристичний Херсонської міської ради. Чи може підприємець, який займається здебільшого туризму, стати в Україні олігархом? Чи це все ж таки якийсь додаток до іншого бізнесу? Скажу так, що туризм, він цікавий і корисний тим, що продукує найбільше робочих місць і продукує підприємства малого і середнього бізнесу. Тобто він вливає кошти в економіку, які залишаються в кишенях простих громадян. Це хто? Це виробники сувенірів, це готельєри, це ресторанний бізнес, це офіціанти, це транспорт, це будівництво, тому що готелі, вони ж будуються, а це легка промисловість, тому що для готелів потрібно ці самі рушники, ці самі тапки і вся решта. Він створює робочі місця в малому і середньому бізнесі. Тому, можливо, він на сьогодні не цікавий для можновладців, тому що на туризмі ти не станеш олігархом. Та, як приклади, що був олігарх, розбагатів на якихось державних схемах, на паливно-енергетичній сфері, і в тому числі він створив там просто для власного іміджу, для прийому власних гостей якийсь готель. Це не класична історія, а класика, малий середній бізнес, і якраз треба допомагати в контексті малого і середнього бізнесу, треба розвивати туризм. Розвиток туризму в Україні показав, до речі, і цьогорічний літній сезон, коли в
першу чергу туроператори і авіаперевізники не справлялися з потоком туристів, які хотіли вилітати там на відпочинок за кордон, на моря і так далі. Чи можна вже сьогодні, от жовтень, підвести якісь, може, і не дуже приємні підсумки цього сезону літнього? Перша задача кожної держави – це розвивати насамперед туристичну індустрію всередині країни. Для того, щоб не, наприклад, українці виїжджали і зміцнювали економіку Туреччини і Єгипту, а зацікавлювати місцевих туристичних операторів або готельєрів, щоб вони створювали продукт і щоб до нас приїжджали іноземці. Але, на жаль, так склалося, що мало того, що українці не подорожують з Україною, вони дуже часто купляються на дешеві ціни Туреччини, нереальні, або інших закордонних міст, купують тури і попадаються на гачок шахраїв. Це було в цьому році, коли десь постраждало, я думаю, що близько 5 тисяч туристів. Вони замість того, щоб на ці гроші там собі дозволити хороший, якісний відпочинок на Херсонщині, наприклад, вони велися на такі бросові ціни Туреччина 5 зірок і не розуміли, що таких цін не буває. Купляли путівку, потім прилітали, літак затримували, вони змушені були сидіти в аеропорту годинами, їх поселяли в інші гіршої якості готелі. Це елементарна схема недобросовісних туроператорів. На один з туроператорів навіть завели цього літа кримінальну справу на туроператор JoinUp. Чому так ще стається, як не стати на такі граблі? Ну, по-перше, треба розрізняти турагент і туроператор. Завжди у свого турагента, у турагенції, у якого ти купляєш тур, треба запитувати, скажіть, будь ласка, а хто туроператор? Туроператор – це та організація, яка викуповує рейси, яка викуповує готелі і створює тур. А продає вам турагент, який також страждає від недобросовісного туроператора. Тому цікавитися і, звичайно, відмовлятися від туроператорів, які підмочили свою репутацію. Але, звісно, я як патріот все-таки рекомендую звернути свою увагу на Україну, бо є вже готелі, які за якістю, за співвідношенням ціна-якість краще, аніж навіть європейські готелі. Це я вам відповідально кажу, тому що я подорожую Україну. Їх небагато, але їх можна знаходити в інтернеті, цікавитися. А держава має почистити ринок від недобросовісних туроператорів і сприяти тому, щоб розбудовувати туристичну галузь всередині країни, підтримувати тих, хто відповідає сервісу, і навпаки десь робити так, щоб неякісно працювати було невигідно. Ви трошки випередили мене з наступним запитанням. Як народні депутати, як держава все ж таки у законному полі має все це зробити? Чи працює у нас закон про туризм? Скажу так, я подала новий закон України про туризм з колегами. Це вже такий відчайдушний крок, тому що нічого не робить виконавча влада, департамент з туризму і курортів. Не проводили вони навіть перевірок недобросовісних туроператорів, не змінювали стандарти, тому я це просто закріпила в законодавстві. Але цей закон ще не винесли навіть на голосування. Він чомусь гальмується, його не хочуть голосувати, не виносять в зал. Що в цьому законопроєкті? Поміж того, що я його осучаснила, створила підстави для якісного розвитку туризму всередині країни, там є автоматичне припинення ліцензії, яке наступає через умови масового невідправлення, масового непоселення, поселення в гірші умови. Тобто туроператор, який цим грішить, автоматично позбувається ліцензії. В тому числі там інший механізм
механізм забезпечення фінансових ризиків, щоб так не було, що люди не покупали тури, а потім туроператор себе оголосив банкротом, і люди або не поїхали, або ще гірше, поїхали, і їх неможливо повернути по всьому світу. Це перекладається на плечі держави, а туроператор просто себе просто заробив гроші і кудись втік. Тому це все в новому законопроєкті. «Самопоміч» знає, як з цим боротися, як це виправити всі нагальні проблеми туристичні. Єдине, що потрібна політична воля для прийняття цього законопроєкту. Я знаю, що ви зустрічалися з місцевими і туроператорами, і туроактивістами, які, з вашої точки зору, от, погляд з боку, да, і погляд спеціаліста водночас, напрямки туризму варто розвивати на Херсонщині, на чому Херсонщина могла б заробляти гроші? По-перше, треба створити бажання людей, візитерів, хто приїхав до Херсону, затриматись тут більше, ніж 2 дні. Скористатися готелями, скористатися туристичним продуктом, бо це наповнює економіку Херсона. Тут великі можливості для розвитку рекреаційного туризму, але тут треба діяти укупі з прилеглими територіями, особливо, які мають вихід до моря. Укупі з унікальними об'єктами, такими як Касканія Нова, такими як Олешківські піски, Станіславські гори, дуже цікавий об'єкт. Далі, гастрономічний туризм. Ви знаєте, що в Скадовському районі приїжджають китайці, які скуповують масово медуз, і вони їх готують в китайських ресторанах, де продають ці страви за високими цінами. І, наприклад, на острові Джарелгач мені пропонували відвідати печінку ската. Тобто це унікальні страви херсонської такої вже кухні. Тут є на рівні туристичних активістів, відтворили кухню вінтажну херсонську 100 років тому, яка була популярна ще до революції. Ось це можна розвивати, подієвий туризм, створювати цікаві події, фестивалі, щоб люди приїжджали на уікенд до Херсону. І є цікаві екскурсії, тобто це все можна поєднати так, щоб наситити 2-3 дні повноцінного відпочинку. І оздоровчий медичний туризм. У вас є унікальні об'єкти, як клініка Козявкіна. Я думаю, що унікальні це грязі в Голій пристані, які треба просто відбудовувати, налаштовувати інвесторів, а для цього їм потрібні стимули. Тому що все-таки ви знаходитесь поруч з анексованою територією, це відлякує іноземних інвесторів. Тому тут треба робити вдвічі більше на рівні обласної влади, на рівні міської влади, для того, щоб привабити інвесторів. Ми на початку нашої розмови згадували про Львів, і ви його наводили як приклад розвитку туризму. А чи є в Україні ще якісь, ну про Львов всі знають, да? Ще якісь такі унікальні, можливо, невеличкі міста, на яких Херсону можна було порівнятися? Наприклад, місто Трускавець. Ми всі його знаємо як курорт, але він навіть курорт місцевого значення в порівнянні зі Скадовським. А Скадовськ курорт, до речі, національного значення. Тобто за статусом навіть він вищий, ніж Трускавець, але якщо взяти потоки туристичні, то Трускавець сьогодні номер один в Україні. Як це сталося? Я досліджувала, чому, наприклад, один курорт, він став вдвічі більш популярний. Це сталося з того моменту, як до Трускавця зайшов такий готель, як «Ріксос». Ви знаєте, тільки коли ти затягуєш якийсь популярний бренд, в даному випадку «Ріксос», то це вже створює попит іноземних туристів, бо іноземні туристи на сьогодні, які сумніваються в безпеці взагалі українських готелей, вони обирають, де поселитися. Перше, що відомий бренд, вони знають плюс-мінус якість. Це Hilton, Rixos, Marriott. Ось це те, що з самого початку, незважаючи на більш високі ціни, але постійна загрузка. І потім, коли відкрився «Ріксос» у Трускавці, був розрушений міф такого радянського курорту. Почали будуватися нові сучасні 5-зіркові готелі. Тому
дуже важливо затягнути якийсь відомий бренд, навіть створити для них хороші умови. І тоді це відкриє шлях і це відкриє зелене світло навіть не лише для інвесторів, для тих самих туристів, які зрозуміють, що тут безпечно, що тут є цивілізація. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях в студії Анна Романова, народний депутат України, представник фракції «Самопоміч». Дуже дякую вам за змістовну розмову. Дякую вам.